понад 30 одиниць новітньої техніки для реабілітації пацієнтів після серйозних травм і захворювань, які обмежують дієздатність, уже кілька місяців успішно застосовують у лікуванні реабілітологи Чернігівської міської лікарні номер 4. Отримати техніку вдалося завдяки плідній кооперації з МОЗ і благодійниками. У нас дуже гарне обладнання. Мабуть, найкраще, то, що в Чернігівській області, то точно, але я думаю, що і в багатьох великих містах такого обладнання нема. Це баланс тренування, або баланс тренер. Це ми отримали від МОЗ, від Міністерства охорони здоров'я. Це обладнання отримано від співпраці з пацієнтами України. Під потреби реабілітації пацієнтів у лікарні обладнано 2 поверхи та понад 10 кабінетів. У кожному з них з пацієнтами працюють спеціалісти. Таким чином вдається максимально продуктивно використовувати час і не призупиняти терапію в очікуванні необхідної процедури. Малорухомі, порушена координація, стабільність. Ці пацієнти тренуються на цих апаратах. З ними працюють фізичні терапевти. Далі, ви бачите столи Бобота, на них теж працюють фізичні терапевти. Крім цього, в нас є прикроватний, приліжковий матомет. Такий матомет є тільки 2 матомеди, мабуть, на Україні. Це матомет, який пристосований для хворих важких, які ми ще не вертикалізували, і теж для відновлення рухів в верхніх та нижніх кінцівках. По дієву реабілітацію до цієї лікарні приїжджають пацієнти з усієї області. Лариса Жукова з чоловіком, який потребує відновлення, до 4-ї лікарні приїхала з Ніжина. Ця лікарня стала 7-ю на їхньому шляху до одужання і єдиною, в якій терапія почала давати результати. Результати дуже гарні. Сюди ми приїхали, нас привезли на каталки, а зараз, як ви побачили, він вже пішов з палкою. За словами асистента фізичного терапевта Максима Васяніна, робота з новим обладнанням значно полегшує та пришвидшує процес реабілітації пацієнтів, адже тепер на кожному з етапів відновлення терапія проводиться зі спеціалізованою технікою. Є різні моменти, є різні етапи реабілітації, і на різних етапах технічні засоби реабілітації та обладнання, яке було поставлено, воно на різних рівнях допомагає. Спочатку ми вчимо людинку самостійно сідати з ліжка, переходити з положення лежачи в положення сидячи, так? А потім ми вчимо людинку стояти, для цього допомагає нам засоб Терра. І людинка самостійно вчиться вже стояти, коли вона навчилась стояти, людинка починає вчитися ходити, тобто це роботизовані засоби, тобто робот, який, роботизований комплекс, який в нас є. За понад рік активної діяльності відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями терапію тут пройшли понад 700 пацієнтів. І з початком повномасштабного вторгнення значно збільшилась кількість пацієнтів, які потребують відновлення після воєнних травм. В останній рік це пріоритет – це травми війни. І військове, і цивільне населення. Це травми, воєнна травма чи ДТП. В нас лікуються і лікувалися дуже важкі хвори. Як пояснює завідувачка відділення Лариса Кадіна, найважливіше в роботі лікарів і нової техніки, аби їхні пацієнти, які на лікування приїхали на інвалідних візках, додому повертались власними ногами. І саме на це спрямовані всі сили в роботі цього відділення.